Від початку війни прикордонниками Мукачівського прикордонного загону на ділянці відповідальності було виявлено та затримано 750 військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися незаконно перетнути територію України. На зеленій ділянці було затримано 446 військовозобов'язаних. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Від початку російського вторгнення на територію України нами зафіксовано 750 спроб перетину кордону. Здебільшого військовозобов'язані чоловіки намагаються покинути територію України поза пунктами пропуска. Також значна частина, використовуючи підроблені або недійсні документи, намагаються перетнути кордон в пунктах пропуску. Здебільшого особи намагаються перетнути кордон поза пунктами пропуску, тобто на зеленій ділянці, самостійно або ж за допомогою переправників. Із затриманими проводять оперативно-слідчі заходи, у результаті яких вдається виходити на організаторів таких переправлень. Що стосується так званої зеленої ділянки кордону, це чоловіки з різних куточків України, які самостійно або ж групами від 2 до 10 чоловік намагаються знайти ділянки, де б вони могли незаконно перетнути кордон. Зараз відмічаємо, що кількість таких випадків зменшується, адже на самому початку такого вторгнення ми фіксували до 50 спроб за добу. Це як в пунктах пропуска, так і на зеленій ділянці кордону. Також активно намагаються використати студентський канал, надаючи недійсні документи про навчання у закордонних університетах. У кожному з виявлених випадків надсилають повідомлення про виявлення ознак злочину до Національної поліції. Варто зауважити, що нерідко чоловіки, які намагаються в протизаконний спосіб покинути території нашої країни, вдаються до послуг так званих переправників, які за свої послуги беруть від 2 до 5, а то бували деякі випадки, коли брали 7 тисяч доларів. Були випадки, коли на початку війни з Росією військовозобов'язані чоловіки намагались покинути територію, перепливаючи на той час холодну і повноводну Тису. Маємо 3 випадки, коли чоловіки у воді тонули. Двох чоловіків знайшли наші колеги з Румунії зі свого боку, і один чоловік виявив прикордонний наряд під час патрулювання з нашого боку. Переправленням чоловіків призивного віку займаються здебільшого закарпатці. Проте все частіше до незаконного підробітку вдаються і жителі інших областей. У перші дні російського вторгнення прикордонники затримали 50 чоловіків за добу, але цей показник з часом почав зменшуватися.